Улюбленці «Фортуни» в одному місці. Концентрація щасливчиків у холі міської ради максимальна. Це переможці міської акції «Вакцинуйся, збережи життя», які отримують омріяні призи. Заремба Володимир Володимирович. Тепер на власній велетенській плазмі дивитиметься улюблені програми і вінничанка Тетяна Найда. Зізнається, раніше доводилось ділити телевізор з онукою. Тож приз від мерії, як то кажуть, в десяточку. Тим паче до новорічних свят. Я за всю свою життя, мені вже 65 років, ніколи нічого не вигравала. А це останні минути ми зареєструвалися, внучка мене зареєструвала. І тут мені сповіщають, що ви виграли телевізор. Я в шокі була. Не одразу повірила в те, що стала щасливою власницею телевізора і Марія Грибкова. Для здоров'я ми всією сім'єю вирішили осінь вакцинуватися. Потім якби прогулювались містом і побачили, що стоїть машина. Зацікавили, що це таке. Ну, прочитали про цей конкурс, зареєструвались. Я ще пошуткувала, кажу, ну, якщо машину не виграю, то телевізор точно. Поряд із свідомим ставленням до свого здоров'я, розіграш став дієвим стимулом вакцинуватися і цим самим підіймати колективний імунітет, зауважив мер Сергій Моргунов. Коли ми в вересні розпочали безпосередньо цей процес пояснення вінничанам, що необхідно вакцинуватися, тоді було вакциновано всього-навсього 12% від дорослого населення. На сьогоднішній день вакциновано, от буквально сьогодні на ранок, 152 тисячі вінничан. Це чуть більше 50% дорослого населення. А от вінничанка Тетяна Чечелюк про свій приз дізналась напередодні ювілею. 18 грудня, 55 років мені виповнилося, і 17-го я дізналася, що отримала велосипед. На участь в акції загалом зареєструвалось понад 28 тисяч мешканців громади, а тому і призи роз'їхались не лише по місту. Так, приміром, молодша медична сестра з Десни Тамара Пилявець повезла додому виграний велосипед. Каже, зиму перечекає і двоколісний стане гарним помічником в родині. На роботу мені якраз зручно. Ну і по селу, і в місто, ну, звичайно, можна кругом зручно. Дістався велосипед і вчительці 27-ї школи Людмилі Фалейтор. У попередньому розіграші в мене колега в школі виграв телевізор. І в п'ятницю він іде, я вас вітаю. А що ти мене вітаєш? Ви виграли велосипед. Я не повірила. Кажу, ніколи в житті нічого не вигравала. Ну так вийшло, а так я взяла. Володарем суперпризу автомобіля Toyota Corolla став вінничанин Артур Смілянець. Він студент, навчається на магістратурі Донецького національного університету імені Василя Стуса. Всі мрії справдилися, вже все наяву. Вже можна сказати, що я найщасливіший вінничанин сьогодні. Дякую міській раді за такий подарунок. Артур вакцинувався наприкінці жовтня. Це його перша автівка. Загалом в рамках міської акції «Вакцинуйся, збережи життя» щасливчиками стала сотня вінничан. 50 із них отримали смарт-телевізори із 43-ю діагоналлю. Стільки ж тепер мають новенькі гірські велосипеди. Ірина Зідух, Володимир Гірявенко, Дмитро Гідулянов. Новини телеканалу «Віта».